«Так я люблю Україну» вінницький гурт записав оновлений кліп на пісню «Маніфест» «Любити Україну». Із новими сенсами і символами, сучасним образом козака Мамая і привітом від загону партизан – дружніх країн, які називають себе «росомахами». Музиканти надали особливого сенсу пісні, яка вже 9 років звучала на усіх континентах світу та у найгарячіших точках країни. І зараз максимально влучно відображає волю і непоборний дух українців. Фронтмен вінницького гурту Віктор Бронюк каже, в умовах, коли український народ веде вітчизняну війну, стара добра пісня дійсно звучить особливо. І з незмінною любов'ю до України, яку кожен у ці часи відчув із подвійною силою. Я не емігрант, я маю батьківщину, я не боюся голос сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і я кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.